Середньомісячна заробітна плата штатного працівника за третій квартал 2018 року, згідно статистичних даних, по місту склала 8527 гривень, а от середня пенсія мукачівців на 1 січня становила 2185 гривень. Про це розповіла начальник відділу економіки Мар'яна Дерев'яник. Також підбила підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку Мукачева. За підсумками 2018 року обсяг реалізованої продукції промислових підприємств міста згідно щомісячної звітності та за статистичними даними становить 2 мільярди 647 679 тисяч гривень. А середньомісячна заробітна плата штатного працівника згідно статистичних даних за третій квартал 2018 року по місту склала 8 527 гривень. Матеріальну допомогу отримали майже 4 800 мукачівців на суму 14 мільйонів 800 тисяч гривень, в тому числі за допомогу на дороговартісне лікування. За 2018 рік до загального фонду міського бюджету міста Мукачево надійшло 568 мільйонів 807 тисяч гривень податків, зборів та інших доходів. При уточненому плані 565 мільйонів 235,4 тисячі гривень. Понад план надійшло 3 мільйони 572,2 тисяч гривень. Говорили на засіданні про виконання міського бюджету. Так, за 2018 рік до загального фонду міського бюджету надійшло 568,8 мільйонів податків зборів та інших доходів. У звітному періоді приріст надходження бюджету міста в порівнянні з 2017 роком склав суму 63,3 мільйона гривень. Притерпів рост 112,5%. З державного бюджету одержано субвенції на загальну суму 510,4 мільйона гривень. Рішення, які прийняли на виконкомі, стосувалися і приватизації квартир, закріплення території обслуговування за закладами освіти, до монтажу об'єктів зовнішньої реклами та надання дозволів на її розміщення. Після розгляду усіх питань прозвітували керівники частини комунальних підприємств міста. У цьому році підприємством було прийнято заповнено 49 151 тонн твердих побутових відходів і отримано доходів на загальну суму 4 мільйони 543 тисяч гривень. Окрім ММКП «Чисте місто», відзвітували такі комунальні підприємства, як Центр контролю за тваринами, Міжнародний аеропорт Мукачево, Туристичний інформаційний центр, міська друк карня, Мукачівський кар'єр та бюро технічної інвентаризації та експертної оцінки. Не сказано ні в одному звіті про фінансовий стан, про фінансові результати і так далі, і так далі. Ви розумієте, говорити, скільки ми праздників зробили, скільки ми відкрили пам'ятників, або які у нас пункти збору мусора і так далі. Кожен з нас хотів би зрозуміти, скільки використано бюджетних коштів для того, щоб утримувати ці комунальні підприємства. Кожен би хотів почути їх фінансовий результат. Уже третій рік підряд вони звітують і ніколи не говорять, що вони збиткові. Фінансуються за рахунок бюджету, фінансуються за рахунок коштів, які сплачують наші люди. І, на жаль, ефективність цих комунальних підприємств ми не бачимо зовсім. Вже на сесії Мукачівської міської ради депутати розглянуть низку не менш важливих питань для міста.